Шановні козаки, дорогі козачки, я стою біля пам'ятника своєму товаришові Олегові Куцину, який спорудив історичний клуб «Холодний Яр» у червні 23-го року. А в руках тримаю книжку, і ви можете пізнати і тут одна людина – Олег Куцин. Ця книжка називається «Побратима мого зачепила. Куля вражає». Цю книжку ми з видавництвом Марка Мельника видали поки що невеликим накладом, 500 примірників. Але ця книжка не тільки про Олега Куцина, це книжка і про Да Вінчі, про Хамера, його товариша, це друзі. Це книжка про Георгія Тарасенка, про Андрія Жуваника, ось вони також тут. Тобто це книжка про тих, кого ми вшанували, побудувавши їм меморіал козакам-добровольцям 18 червня 23-го року. Нашими партнерами були «Правий сектор», «П'ятий легіон», «Легіон свободи», «Національний заповідник Чигирин», «Дикий хутір». Звичайно, все це організував історичний клуб «Холодний Яр». І ми плануємо перевидання цієї книжки, будемо розширювати розповіді про цих героїв, а також будемо додавати розповіді про тих, кого ми шануємо восени на Покрову. Ми плануємо ще поставити 4 монументи. Отож, книжка «Побратима мого зачепила куля вражає». Купіть для себе, для своїх дітей, онуків. Тут законденсована правда про отих людей, які зараз творять славу України. І тут дуже важливі два слова «побратим» і «зачепила». Тобто не вбила їх куля. Вони в строю. Вони продовжують бути в нашому бутті. Вони для нас орієнтири. Ми пишаємося ними. Ми хочемо бути такими, як вони. І ця книжка підтверджує не тільки славу цих людей, а й нашу любов до них.